Наступна наш виступ про бібліотеки Катернославщини в умовах Першої світової війни. Тут ну, такий місточок, він очевидний, смисловий. І власне про мережу, про формат, про діяльність і про постаті в цих бібліотеках ми поспілкуємося із Лучка Людмила. Прошу, пані Людмило, прошу вас. Дякую пані Оксана за те, що ви зробили такий вступ. Добрий день, колеги. Я хочу передати, по-перше, щирі вітання усім учасникам від Національного методичного об'єднання бібліотек закладів вищої освіти Дніпропетровської області. Я хочу щиро подякувати усім спікерам за попередні виступи, які є і цікавими, і корисними для кожного. Моя тема з історії. Влітку 1914 року розпочалася Перша світова війна, воєнні дії якої відбувалися на усій території Російської імперії, до складу якої на початку ХХ століття входила і Катеринославська губернія. Під час війни відбувалися руйнування господарства, гальмування окремих процесів, знищення виробництва і зменшення підприємств. Війна зумовила і негативні тенденції і у суспільному розвитку Катеринославської губернії, зокрема, культурно-освітніх напрямках. На початку ХХ століття важливою складовою культурного простору були бібліотеки, які зберігали як книжкову спадщину, так і періодичну, опікували придбання нових видань та сприяли процесу поширення знань серед різних верств населення краю. До бібліотечної мережі в Катеринославщині цього періоду входили бібліотеки різного підпорядкування. І далі я зверну увагу на найбільш цікавих моментах в історії рівних бібліотек. За роки Першої світової війни в Катеринославському повіті земство відкрило 5 народних читалень. Цікавий є факт про підвищення заробітної платні завідувачам народних бібліотек читали з 60 карбованців до 120 карбованців на рік. Аналіз читання цього періоду свідчить, що популярністю серед сільського населення користувалася художня література та історико-географічні видання. З 1916 року в читальнях Катеринославщини запроваджено народні читання як нова форма просвіти та підвищення грамотності сільського населення. Під час Першої світової війни Катеринославською міською громадською бібліотекою завідувала Уляна Іванівна Тикарєва. Бібліотечний штаб був постійним і нараховував 6 жінок. Звичайний бібліотекар отримував 480 карбованців на рік, що було недостатньо для утримання родини, так свідчать звіти. У 1914 році міські громадські бібліотеки виповнилось 25 років. Відбулось засідання бібліотечної ради, на якому були присутні як члени земства, так і бібліотечні працівники. Але у зв'язку з війною прийняли рішення урочисте святкування перенести на більш сприятливі часи. У 1914 році бібліотечна рада розглядала прохання мешканців Катеринослава про купівлю книг українською мовою та відокремлення цієї літератури в український відділ з окремим каталогом. Комісія вирішила книги придбати та створити окремий показчик книг, написаних українською мовою. У тому ж році завідувачка Дикарєва
пройшла, брала участь у перших бібліотечних курсах, які проходили в університеті Шанявського. І результатом став звіт про відрядження, який містив певну програму змін у діяльності міської бібліотеки. І крім того, під час війни відбувався кривообмін між колегами, завдяки якому бібліотека отримала фахові видання. Наступний слайд. Недоліком роботи міського осередку стала недостатня кількість бібліотечного персоналу, що не дозволило провести так потрібний для того часу аналіз відмовлень на літературу та вивчити читацький попит на книги. Під час Першої світової війни у Катеринославі підвищується інтенсивність читання і поширюється читацьке коло. І відбувається це з двох причин. Перша – збільшується населення за рахунок біженців з Варшави. І друга причина полягала у значному поповненні фондів новими книгами. Серед навчальних бібліотек Катеринославщини важливою була діяльність бібліотеки Катеринославського першого реального училища. Під час війни в приміщенні училища було зміщено шпиталь для поранених воїнів. І тому перше реальне училище перевели до першої чоловічої гімназії. Там проходили заняття у другій половині дня. Урок скоротили з 50 хвилин до 45 хвилин, скасували гімнастику та спільник. А частина учнівської бібліотеки, тобто саме підручники, були також перенесені до чоловічої гімназії. Причини воєнного часу придбати літературу у Катеринославі було проблематично. І тому попечительська рада навчального закладу важливу роль відводила саме передплаті книг до бібліотеки. Училище виділяло як державні, так і спеціальні кошти на купівлю навчальних посібників. Для біженців учнів рада училища купувала підручники, за якими вони і навчали. Під час Першої світової війни не залишався поза увагою керівництва закладів навчальний процес, а саме вимоги, які висували викладачі до змісту навчальної літератури. Так, матеріал повинен бути викладений коротко, зрозуміло, але обов'язково з ілюстраціями. Далі я хочу звернути увагу на доповідь бібліотекаря Івана Курми про роль позакласного читання, що викликало гостру дискусію. Під час розгляду цього питання бібліотекар важливу роль відводив саме комплектування учнівської бібліотеки, яка повинна бути значною за кількістю творів, цінною за змістом, зручною у користуванні та відповідати спеціальностям училища. Після обговорення вище зазначених питань рада зробила висновок. Читання повинно сприяти поширенню любові і пошани до книги, підвищувати інтерес до неї. Обов'язкове читання приведе до стримання індивідуальних нахилів учнів та падіння інтересу до книги. Наступний. Вагомий слід в історії Катеринославщини залишили бібліотеки навчальних закладів міста Олександрівська, сучасне Запоріжжя. Звіт бібліотекаря учнівської бібліотеки механіко-технічного училища, також викладача цього училища Леоніда Яцунова містить детальну інформацію про окремі напрямки бібліотечної діяльності під час Першої світової війни. Яцунов був активним діячем училища, організовував концерти для поранених у 1917 році. У зв'язку з війною внесено зміни в графік роботи як навчального закладу, так і бібліотеки. Оскільки навчальний рік було скорочено на 2 місяці, то відбулося і зменшення і книговидачі, і кількості відвідувань бібліотеки. У цілому знижується і зацікавленість учнів книгою та посилюється інтерес до газет і журналів, які містять
новітню інформацію про події. На засіданнях рад обговорювалися питання про поповнення фундаментальної бібліотеки спеціальною технічною літературою. Наступний слайд. У цей період в губернії значним було коло товариств, які опікувалися і мали власні бібліотеки. Цінну інформацію містять звіти товариства попечительства про жіночу освіту. У 1915 році в приміщенні училища було розташовано шпиталь, і бібліотека не працювала. Склад учнівської та викладацької бібліотек школи залишався без змін. Нові надходження бібліотека не отримувала. Але маємо цікавий факт. У 1915 році товариство зазнало людських втрат. Померли почесні члени Грекова та Стадіо, які заповідали відсотки зладних рент на розвиток бібліотеки та придбання навчальних посібників. Втрата знала і товариство бджолярі, оскільки його члени, чоловіки, були призвані на військову службу, що негативно позначилося і на діяльності бібліотек. Окремо зазначу і діяльність медичних бібліотечних осередків, які приділяли підвищену увагу поширенню медичних знань серед сільського населення, заохоченню до читання медичної літератури та проведення лекцій з історії хвороб та їх профілактики, що було дуже актуальним на той час. У місті була відомою бібліотека Катеринославської просвіти, найбільшим попитом якої користувалися населення твори українських письменників та істориків. На думку бібліотекаря Петра Щукіна, фонди товариства потребували кількісного і якісного зростання, тому було запропоновано ввести додаткову платню за користування книгами у розмірі 25 копійок на користь бібліотеки. Наступний слайд. Наукова бібліотека Білоруського національного університету імені Олеся Гончара зберігає близько 500 примірників видань, надрукованих саме у цей період. Серед видань, що в нас зберігаються, привертає увагу колекція історико-філологічного напрямку. Це твори відомих українських істориків, письменників, етнографів, фольклористів. Фундаментальні є харківські видання Дмитра Багавія, Миколи Сумцова. Дослідницький інтерес викликає невеличке за форматом київське видання «Московсько-український словник», підготовлений у 1918 році товариством «Час», і привертає увагу тиснена обкладинка та наявні показчики. Наступний слайд. Раритетним є у виданнях список более рідких рослин, зібраних в Волчанському уїзді Харківської губернії, за авторством приват-доцента Харківського університету, вченого ботаніка Костянтина Угринського. Це брошура, всього 26 сторінок, була надрукована у 1918 році, але чим вона цікава для нас? Тим, що саме у місті Синельниково, це наша Дніпропетровська область. І перед нами відомо, що автор саме в цей період мешкав у Синельниково і працював у комерційному училищі. Цей перелік є невеличкою частиною загального каталогу, який з історичних умов не міг бути надрукованим повністю. Наступний слайд. Людмила, вас буквально 2 хвилини, прошу. Значну роль відігравало в нас українське видавництво, і серед українських книг варто зазначити цікаву працю Лесі України «Стародавня історія східних народів», друге видання. І крім того, наша бібліотека ще й має спадщину всеукраїнської академіка Всеукраїнської академії наук професора Костянтина Вуглова, який також є уродженцем нашої старичарки. Київське видання, ви бачите, на слайді статистика. І наступний слайд.
І серед історико-краєзнавчих видань Катеринослава, які є бібліографічною рідкістю, це унікальний альбом «Опитна станція по ісследуванню добивання руського йода із морських водорослей», яка була створена у 1916 році саме нашими катеринославськими професорами і хіміками. І до рідкісних колекцій входить книга родини Грінченків. Це оповідання про хлопців, яка видана у Катеринославі 1917 року, і є унікальною саме своїми візерунками, українськими візерунками, які доповнюють цей текст. І висновки, наступний слайд. І незважаючи на скрутний фінансовий стан, пов'язаний з війною, катеринославські діячі, міське населення опікували та підтримували бібліотечну справу коштами на улаштування і придбання нових видань. Бібліотеки продовжували працювати та сприяли поширенню знань і розповсюдженню літератури. А спадщина, збережена у університетських книгозбірнях, є цінним джерелом якісного освітнього процесу. Дякую за увагу. Дякуємо, пані Людмило. Я впевнена, що знати і пам'ятати своє коріння, і знати і пам'ятати, розуміти, робити відповідні висновки і враховувати це далі в тому, як ми розвиваємо наші бібліотеки зараз, це надзвичайно важливо мати ось цей зв'язок поколінь. Дуже дякую вам.